А я вам нагадую, що ТОВ «Альтервіта» займається ремонтом гідроциліндрів будь-якої складності. Щоб ви мені повірили, я вам покажу. Ось гідроциліндри розібрані, вже готові, продефектовані, узгоджені з клієнтами, будемо їх робити. В деяких гідроциліндрах, як ось таких, буде заміна штока, в деяких просто заміна ущільнень. Дефектуємо, узгоджуємо ціну і робимо. Так що кому потрібно, звертайтеся, ТОВ «Альтервіта», надаємо гарантію 12 місяців.